Господь Ісус, Ти наш Небесний Батько, а ми Твої діти. Сьогодні прийшли в Твою присутність, Господь, щоб побути з Тобою, Бог мій, щоб вшанувати Твоє святе ім'я, Господь, яке над усім, Господи. І ми сьогодні, як та Марія, Бог мій, хочемо бути у Твоїх ніг, Ісус. Ми хочемо чути, Господь, Твоє живе Слово, Господь, яке має величезну силу, Боже, змінювати нас, Господь, освящати нас, наставляти, Господь, торкатися нас силою, Господь. Я прошу, благослови, Господь, нас сьогодні почути Тебе, Господь. Нахились до нас, Господь. Ми тут. Ми шукаємо Тебе, Бог. Доторкнись до нас, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою жертву, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Голгофський хрест, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожну рану. Ми дякуємо, Господь, Тобі за кожну краплю Твоєї святої крові, Господь, якою Ти нас викупив, Господь, від вічних страждань, Ісус. Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми можемо тут зустрічатися з Тобою. Зроби сьогодні своє чудо, Господь. Те, яке Ти хочеш, Господь. Не те, чого хочеться нам, Бог. Рухайся так, як Ти запланував, Господь. Нехай сьогодні, Бог мій, Твоя святая воля, вона здійсниться на цьому місці, Господь. І Твоє святе ім'я, Господь, буде прославлено і возвеличено. Ми вдячні Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь, церква. Давайте воздамо славу Ісусу Христу. Ми можемо сідати на наші місця. Ми дякуємо нашим левітам. Чудове прославлення, чудове поклоніння. Ми вдячні вам. Ви просто супер. Дорогі друзі, ми продовжуємо з вами говорити про добробут. І якщо на першому служінні цього місяця пастор Олексій Ющенко, він говорив про добробут душі, що добробут в нашому житті залежить не тільки від матеріальних статків, не тільки від того, що є у нас гроші чи немає, він говорив про те, що в першу чергу має бути добре душі. А добре їй може бути тільки з Господом. Але є ще друга сторона. Як не крути, як про душу не говори, а їсти хочеться. Є таке? А для цього, друзі, на цій землі нам потрібні гроші. І саме сьогодні ми будемо говорити про матеріальні речі, про матеріальний достаток. І назва моєї проповіді звучить так. Чому бідні? Чому бідні? Далі я нічого не говорю. Я просто говорю, чому бідні? У кожного своє, знаєте. А ми сьогодні, до речі, поговоримо, а чому ми буваємо бідні? В нашій державі є кошти або є бюджет, який держава затверджує на рік. І в цьому бюджеті завжди є така стаття, яка направлена на соціальну підтримку населення. Але не кожне населення може прийти до держави і взяти кошти, сказавши, мені потрібні, благословіть мене. Ніхто тобі просто так їх не дасть. Для цього потрібно, для цього потрібні певні умови. Ну, наприклад, проста умова, мені потрібно пропрацювати 40 років, піти на пенсію і отримувати яку-не-яку, но пенсію. Якщо цього не буде, ніхто мені ці гроші не дасть. Або, наприклад, я поступаю на навчання, у мене є гарні знання, я своїми знаннями поступаю на бюджет, здаю всі екзамени, і я не сплачую навчання, а за мене сплачує його держава. Це умова.
Або якщо я хочу отримати гроші за народження дитини, третьої, самі великі кошти, то мені просто треба її народити. Це логічно. Тому є така модель. Але ми віруючі з вами, ми віримо, що Бог – джерело достатку. Бог – джерело нашого достатку. Що Він тримає всі багатства. І сам особисто вирішує, кого благословляти, а кого не благословляти. І якщо ми говоримо про благословіння матеріальні, які Бог дає нам, то і для цього є теж певні умови або принципи, яких ми маємо дотримуватися. Божі принципи, біблійні принципи. І якщо ми будемо їх дотримуватися, то Бог буде нас, друзі, благословляти. Так. Ви знаєте, на жаль, я є свідком в першу чергу того, що відбувалося в моєму житті. Але так само я бачу і те, що відбувалося в моєму житті, відбувається в житті багатьох людей, які приходять до Господа, приходять з різними проблемами, в величезних гріхах і приймають вірою те, що зробив Ісус Христос на Голгофському хресті. Отримують благодать, отримують прощення, отримують звільнення і починають жити нормальним життям. Але не дивлячись на це, все одно ти дивишся, але є якісь проблеми. Є якісь проблеми в матеріальній сфері. Або не тільки в матеріальній. В різних сферах. І наче ти якби освящений, назвемо це так. Наче ти прощений, наче ти і в церкві, наче ти дитя Боже. Але щось все одно в житті у тебе недобре. Є якісь проблеми. І ви знаєте, особисто для себе я зрозумів одну річ. Це круто, коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа. Це круто, коли ми вмираємо для гріха разом з розп'ятим Ісусом Христом. Але я вам скажу, цього недостатньо. Недостатньо вмерти для гріха, друзі. Треба ще воскреснути для нового життя. А деякі люди, вони зупинилися між смертю і воскресінням. Що значить воскреснути для нового життя? Почати жити законами нового життя. Почати вживати принципи Божі, які Він пропонує нам для нового життя. І Біблія говорить нам, що якщо Христос тільки помер, а не воскрес, то віра наша марна. Друзі, нам недостатньо просто вірити в смерть Христа. Нам потрібно вірити в смерть Христа і в Його воскресіння. Нам недостатньо просто з Ним вмерти для гріха. Нам потрібно вмерти для гріха і воскреснути, друзі, для нового життя. В тому числі і для матеріальної сфери. Бо в Біблії є все для того, щоб нам на цій землі було добре. А саме головне, що Господь хоче, щоб у нас був добробут. І ми чули перший вірш, з якого починалося служіння. І тому ми сьогодні поговоримо про деякі принципи, які, я вірю, допоможуть нам мати матеріальні благословіння. І перший принцип – працюй в поті чола. Мабуть, більшість із нас, знаєте, одразу могла подумати, так, а що я не працюю? Я працюю, а грошей все одно не вистачає. І працювати – це круто. Працювати – це Божий принцип, який Бог заклав в слові своєму. І Він сказав, що ми будемо це робити для того, щоб мати матеріальний достаток. Але я вам скажу так, друзі, що не дивлячись на те, що ми можемо мати роботу, на цій роботі ми можемо мало заробляти. І нам цього може не вистачати. І тоді з'являється якби питання. А можливо, проблема не в тому, що у нас погана робота. Можливо, проблема в тому, що я якось недобре на ній працюю. Розумієте різницю? Можливо, я щось не те роблю. Можливо, я щось не так роблю. І, можливо, я щось не тим роблю свою роботу. І якщо ми говоримо про роботу, друзі, то єдине важливе, знаєте, таке зауваження, яке би хотів би я зробити, що робота – це дуже важливо.
Але як ми працюємо на цій роботі, друзі, набагато важливіше. Розумієте? Робота – це важливо. Але як ми на ній працюємо, набагато важливіше. Читаю притчі 24 розділ з 33 вірша. «Трохи дрімаю, трохи сплю, а трохи складаю руки на грудях. Якщо так робиш, тебе неодмінно дожене, наче добрий бігун, твоя злиденність і твоя нужда». Друзі, це один із самих моїх любимих віршів, які я люблю цитувати іншим людям. Ну, звісно, нашим братам, які приходять до нас, звертаються за допомогою в центр реабілітації, і вони дійсно потребують цієї настанови. Але ви знаєте, я дуже добре знаю цей вірш. Я його знаю на пам'ять. І я завжди чомусь вважав, що цей вірш відноситься до тунеядців. До тунеядців, які не працюють. Але буквально нещодавно, готуючись до домашньої групи, я читаю і дивлюсь, що тут написано. Трохи дрімаю. Не завжди дрімаю, а трохи дрімаю. Трохи сплю. А трохи складаю руки на грудях. Трохи. І ви знаєте, друзі, тоді ми можемо припустити, що цей вірш не відноситься до тунеядців. Що цей вірш можна віднести для тих, хто працює, але працює недобросовісно. Знаєте, як у нас кажуть, петляє. Петляє. Ненаполегливо. Знаєте, прийшов по принципу, нам би день протриматись, нам би ніч простояти, чи навпаки. І є такі люди, є такі працівники, які мають роботу, але їх задача на роботі – протриматися з початку робочого дня і до кінця. І при цьому максимально зробити все, щоб менше працювати. Щоб якось, якби, от, а в кінці місяця отримати зарплату. І є такі люди. Нещодавно мені знадобилося декілька мішочків клею для плітки. І я поїхав тут неподалік в один магазин. Коли мені треба його було купити, мені треба було звернутися в касу, сказати, що мені потрібно, мені дали рахунок, фактуру. І говорять, їдь на склад, там є грузчик, вантажник, він тобі завантажить, даси йому цю бумажку. Хорошо, добре. Заїжджаю на склад, відкриваю багажника. Захожу туди, сидить дядько за столом, так от телефон, дивиться якесь відео, як в цій притчі, і ручки на грудях. Розумієте? Я йому даю фактуру, говорю, мені треба декілька мішочків, багажник. Він, да, добре, і показує мені пальцем. От з того палета візьми. Ви знаєте, я сижу і думаю. А саме головне, що я хотів сказати. Але перед цим, коли я йшов до вантажника, я приготував пару гривень, бо знаю, що людина буде вантажити, і завжди, знаєте, як ми на заправках даємо людям за те, що вони виконують, по суті, те, за що їм уже заплатили, те, що вкладено в літр бензина там, чи дизеля, да? Але ми, якби, по своїй доброті, за те, що людина працює, ми розуміємо, що там невеличка зарплата, за гарну послугу ми даємо пару гривень. І за день таких пару гривень, вибачте, мене там набігає, що ого-го. І коли він мені це все показував, розказував, я йому потім сказав, що ти якби давай загрузи, тому що це якби твої обов'язки. Він завантажив мені, але знаєте, такий залишився осадочок. Я йому не дав ці гривні, те, що я положив собі в карман. Ну, тому що він мені все якби іспортив, знаєте? Настрій, іспортив настрій, як сказати. І от я їду собі і думаю, от я для тебе приготував, а твоя задача – виконати свої обов'язки на п'ятерочку. А скільки таких, як я? Скільким таким, як я, він тикає пальцем на мішок. Вибачте мене, написано, трохи дрімаю, трохи сплю, а трохи складаю руки на грудях. Це людина, яка не напрягається на робочому місці, друзі. Це людина, яка не хоче працювати заради майбутнього. Це людина, яка не хоче працювати, щоб заробляти добре і краще, і більше. Дивіться, що написано в Буті 3.19. «У поті свого чола їстимеш хліб свій, доки не вернешся в землю, з якої ти був узятий, адже ти земля, і в землю відійдеш». Дорогі друзі, Біблія говорить нам, що ми будемо їсти хліб свій, у поті свого чола.
Друзі, те, наскільки ми спітніємо, вибачте мене, в кавичках, те ми і получимо. Якщо я хочу отримати щось більше в своєму житті, вибачте мене, мені потрібно краще попітніти. Розумієте? Написано, в поті свого чола їсть хліб свій. Друзі, те, як ми напрягаємося на нашому робочому місці, те, як ми працюємо, те, яка якість, які наші навики, вміння, ті послуги, які ми можемо оказати людям, це все оплачується. Але якщо цього немає, якщо ми не пітніємо, вибачте, на нашій роботі, то ми з вами нічого і не отримаємо. Якщо я хочу придбати автомобіль, а напрягаюсь на батон з мівіною, ну я ніколи не отримаю автомобіль, друзі. Я отримаю батон з мівіною. І тільки вже не пот з чола буде капати на батон, а сльози, якими ми будемо поцелонувати мівінку. Розумієте? Якщо ми не працюємо, ми не можемо очікувати, що воно впаде з неба. Ми маємо за наші потреби, за те, щоб їх задовільнити, друзі, добре попрацювати. Скільки ми прольємо поту, звісно, в кавичках, стільки ми і отримуємо. Якщо ми будемо на роботі уникати роботи, то ми будемо бідними. Все дуже просто. Але якщо ми будемо вдосконалюватися, якщо ми будемо щось робити для того, щоб наші навики стали кращі, для того, щоб нашу роботу виконати краще, якщо ми заплатимо свої, друзі, гроші, написано в поті чола свого, свої гроші за навчання своє, яке ми можемо пройти і стати кращими на своїй роботі, або змінити її для того, щоб мати кращу роботу, ми будемо мати добрий заробіток. І наші потреби будуть задовільні. У нас будуть завжди гроші. Тому нехай Господь благословить нас. Добре працювати, добре вкладатися, вчитися, мати навики гарні, щоб оказувати послуги, які будуть потрібні і за які нам будуть платити гроші. Тому нехай Господь всіх нас благословить. Друге, наведи порядок. Наведи порядок. Буття, перший розділ, з першого вірша читаю. На початку Бог створив небо та землю. Земля ж була непримітна і невпорядкована. Над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над водою. В цьому тексті ми бачимо, як Бог починає творити світ. І тут написано, що на початку Бог створив небо та землю. І земля була, Біблія говорить, непримітна і невпорядкована. На івриті там стоїть таке слово, як хаос або безладдя по-нашому. Тобто на землі, яку створив Бог на початку, було безладдя. Але там, в тій землі, Біблія говорить, що ширяв Дух Божий. Зараз ми дійдемо, почекайте трішечки. Я поясню, що я маю на увазі. Особливо у мене, знаєте, з'являється питання до цього тексту. Невже ідеальний Господь, який творить все ідеальним, може створити щось, в чому буде безладдя? Біблія говорить, що може. Але тут є дуже важливе зауваження. Я одразу хочу дещо пояснити. Початок творіння і кінець творіння – це різні речі. На початку, коли щось ми починаємо робити, друзі, у нас може бути безладдя. Коли починають будувати будинок, ви бачили таке, що приходите на будівництво, білі дорожки, світять фонарі, екскаваторщики працюють в біленьких костюмах, в перчаточках, ніде немає пилі, все добре. Послухайте, ти зайдеш на будівництво, ти 2 метри не пройдеш, ноги поламаєш, чи дрова, арматура, все подряд. Але проходить час, і ти бачиш, що збудувалася гарна будівля. І вже немає там того безладдя, бо то був початок, а початок не має різниці. Початок не має різниці, а кінець має дуже важливе якби значення. Так і є. І ось дивіться,
До чого це я все розповідаю? Для того, що всі ми прийшли до Господа. І Бог творить з нас нове. Друзі, Бог творить з нас нове. І я думаю, що ви бачили, а я бачив це на собі, ти такий духовний, а в грошах безпорядок. А ти такий духовний, Біблію знаєш наїзусть, а з дружиною не можеш домовитися, щоб не сваритися. Ти такий духовний, ти навіть там служиш десь в церкві, а з роботою проблеми, розумієте? І от таке во. І так буває, друзі, коли ми приходимо до Бога, і Бог починає з нас щось творити, в житті кожного з нас може бути в якійсь сфері безладдя, в тому числі у матеріальній, про яку сьогодні ми говоримо. І тому дуже важливо, щоб в матеріальній сфері у нас був порядок. Тому що наш Бог є Богом порядка. Друзі, Бог буде благословляти нас тоді, коли у нас буде порядок. Бог не благословляє безладдя. Але порядок в нашому житті Він наводить не своїми руками, друзі, а нашими. Ми маємо взятися за цей порядок і навести його своїми руками. Якщо ми сьогодні говоримо про порядок в фінансах, то, звісно, я хочу говорити про бюджет. Звісно, я хочу говорити, щоб у нас був порядок. Бо коли у нас є порядок в фінансах, друзі, то це дорівнюється додатковому заробітку. Порядок в фінансах дорівнює додатковий заробіток. Безладдя в фінансах – це завжди непередбачені витрати, які ми звершимо в будь-якому випадку, хоч ми їх і не плануємо робити. Тому наскільки важливо, друзі, щоб в нашій фінансовій системі не було дірки, з якої будуть випливати гроші. Але порядок – це є благословенням. В першу чергу для нас. І порядок – це місце, яке Бог може благословити, на яке Бог приходить в наше життя і благословляє нас навіть з інших сторін, якщо у нас в цьому є потреба, і те, що ми маємо, нам цього може не вистачати. Я розповім приклад, який я десь вже розповідав в проповіді, але ну, це дуже наглядний такий приклад. Розповідав давно, ви, скоріше за все, забули про це. Десь років 10 тому назад в мене з'явилась фінансова проблема. У мене з'явився борг. Для мене достатньо великий борг, який на той час я не міг просто погасити, от захотів і погасив, там, чи взяв десь, чи ще щось. Це були великі гроші для мене. І я не робив нічого поганого. Так склалися обставини, і ми попали в цю ситуацію, і сьогодні не про це. І ви знаєте, це відбулось десь, може, посеред тижня. І я розчавлений прийшов на служіння недільне. Зазвичай я сідав на лавочці, в той день, я пам'ятаю, я стояв там під балконом, десь під вікном, і тоді проповідував пастор Пилип. І він говорив проповідь про вихід з фінансових проблем, чи там 5 принципів, да, виходу з фінансових проблем, чи прориву в них. І я пам'ятаю, як я там стояв і слухав, а в голові таке страшне твориться, знаєте, така давка, ти думаєш, до чого це відбулося? Ну що я служу Богу, я і те роблю. Господи, чого так? Ну я ж якби не витратив ці гроші, я нічого поганого не зробив. Чому ти допустив, що так склалися ці обставини? І ви знаєте, я стояв там, і я пам'ятаю, як пастор почав говорити за порядок фінансів. Він почав говорити, що якщо у тебе є фінансова проблема, то потрібно навести там порядок. Я думаю, ну як так, до чого тут, одно до другого? Мені гроші потрібні, а не порядок. Гроші мені потрібні. Бо мені треба їх віддати. До чого тут порядок? Як він мені допоможе? І ви знаєте, таке я пам'ятаю прям внутрішнє обурення. Таке протистояння, знаєте. Да ні, ну как би. Плоть вона ж така, знаєте, неслухняна, вона своєвольна. А що таке бюджет, друзі? Бюджет – це дисципліна. Це те, що нас дисциплінує. І наша ветха природа, вона не любить цього. Вона хоче сама управляти. Ну управительниця така собі, знаєте. І от я пам'ятаю, як я пішов додому, і всю дорогу я йду додому, і в мене в голові це крутиться, бюджет, порядок в фінансах, ну наведи. Я прийшов додому, що сижу, думаю, ну а що мені, все одно втрачати немає чого. Ну пастир сказав, що буде толк, ну спробую. Ми з дружиною погодились
розклали гроші по конвертах. Розкласти, до речі, друзі, не так складно. Складно, як сказати, дотримуватися його. Це набагато складніше. Я пам'ятаю, як ми розклали ці гроші, а нам завжди в сім'ї грошей не вистачало. От кінець місяця і грошей немає, знаєте, і ти все сидиш, думаєш, ну, чекаєш зарплатні. Ми живемо місяць, другий, третій. Ви знаєте, я побачив перше чудо. Виходить, що у мене є гроші. Я цілий місяць їм їжу, я цілий місяць там сплачую комунальні послуги, там дитині, дружині, мені, автомобіль. І у мене в кінці місяця ще залишаються гроші. Раніше їх не було, а тепер в кінці місяця вони почали залишатись. Друзі, порядок в грошах дорівнює додаткового заробітку. Але знаєте, що потім відбулося? До мене в церкві підійшла одна сім'я. І вони говорять, що нам Бог поклав на серце кожен місяць благословляти вас фінансами на протязі року. І вони почали це робити. І ви знаєте, що саме цікаве, за цей рік, завдяки цим фінансам, я віддав борг. Бог благословив, друзі, порядок. Все почалось з порядку. Да, моїх коштів, послухайте, на той час не вистачало. Не вистачало. Для того, щоб я віддав борг. Але коли був порядок, було бажання від нього звільнитися від цього боргу. Бог благословив. Він прийшов на цей порядок. Він дав благословіння завдяки цьому порядку. Друзі, порядок – це умова для Божого благословіння. Якщо, можливо, у нас в фінансах сьогодні немає порядку, а можливо, хтось думає, та що там тих фінансів, що їх розкладати? Бо дійсно, коли ти їх розкладаєш, їх стає менше. Так в пачці їх більше завжди. Але що цікаво, коли їх так менше, їх вистачає, а коли їх більше просто в пачці всі тягнуть, не вистачає. Уявіть собі чудо яке. Ну так це ж реально чудо. Ну от як так? А воно працює. Друзі, порядок в фінансах – це умова для Божого благословіння. Нехай Бог нас благословить. Бути мудрими в управлінні. Бути мудрими в плануванні. Бути мудрими в витратах, які є в нашому житті. І я вірю, що Бог благословить у всіх у нас буде порядок, і будуть гроші, і буде, щоб покрити всі наші потреби, які є у нас тут нагальні на сьогоднішній день. І третє, останнє. Дбай про своїх. Дбай про своїх. 1 Тимофія 5:8. Написано, що якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх, не дбає, то зрікся віри і є ще гірший від невірного. Ось такий біблійний текст. Тут написано, що той, хто не дбає про своїх, найбільше про домашніх, той відрікся від віри і хуже невірного. Скажіть мені, якщо людина відріклась від віри, якщо вона в Божих очах хуже невірного, чи може Бог таку людину благословити? Мені здається, що ні. Мені здається, що ні. Дбати про своїх – це забезпечувати їх потреби повністю або приймати в них участь частково. В тому числі, друзі, матеріально, нашими грошима. Бо у наших своїх, у наших домашніх є потреби. Дивіться, в цьому вірші ми маємо дві категорії людей. Є свої, а серед своїх є ще свої домашні, про яких треба піклуватися найбільше, Біблія говорить. Тому ми з вами, в першу чергу, друзі, маємо піклуватися про потреби наших самих близьких. Що це за категорія наші домашні? Це наші діти, це наші дружини, це наші чоловіки, це наші батьки, це ті, про кого ми маємо піклуватися. Ще є друга категорія людей – це просто свої. Це можуть бути люди, яких Бог нам дає просто на час, як добрий самарянин зустрів людину, яка мала потребу. Це можуть бути наші друзі, це наша домашня група, там же свої. Друзі, це наша церква. Для мене церква своя. Вона не чиясь, вона моя.
І я хочу дбати про неї тим, що у мене є. Моїми матеріальними статками, фізичними, моїм часом. Я хочу дбати, щоб вона була гарна, хороша і благословенна. Тому є такі дві категорії. І Бог, Він хоче, друзі, щоб ми в першу чергу дбали про тих, хто у нас вдома, самі близькі нам люди. Але, щоб ми дбали не тільки про них, тим, що у нас є, а і про тих, хто відноситься просто до категорії своїх. Але своїм давати не більше, ніж, розумієте? Не більше, ніж домашні. Дивіться, цей принцип, про цей принцип говорив Ісус Христос. Пам'ятаєте, коли до нього прийшла жіночка і говорить, дай, як сказати, хліба, у неї була потреба, і вона просила у нього помочі. А він говорить, що недобре забрати хліб у дітей. А вона говорить, а я і не претендую на хліб, я претендую на крохи. Тобто на частинку того, що належить твоїм дітям. Тобто на частинку того, що належить твоїм самим ближнім. Друзі, Христос показав нам цей принцип про піклування, про те, що ми маємо дбати про наших домашніх. Ми маємо приймати участь в їх потребах матеріально, часом, з усе силами нашими. Ми маємо про них дбати. Але також ми маємо не тільки про них дбати, бо є дві крайності. І саме Господь в цьому тексті Він показав, що має бути і це в нашому житті. Тому відсоток нашого піклування про наших домашніх не може бути дорівнювати 100. Але відсоток нашого піклування про своїх не може бути більшим, ніж відсоток нашого піклування про наших домашніх. Це Божий принцип. Йдемо далі. Ще один текст із цієї теми. Вихід, 20 розділ, 12 вірш. Шануй свого батька і матір, щоб добре тобі було, і щоб ти був довголітнім на добрій землі, яку Господь, твій Бог, дає тобі. Це ще один текст, який був записаний в переліку заповідей, які Бог залишив нам, 10 заповідей. І ви знаєте, що саме цікаве, це одна заповідь з тих 10, в якій є Боже обітування, де Бог щось обіцяє. Господь, Він піклується про різні слої населення, але більше за все Він піклується про самих слабких, про тих, у кого немає можливості попіклуватись про себе. Ми знаємо, що в Біблії написано про сиріт, ми знаємо, що в Біблії написано про вдів, але Господь знає ще одну слабку категорію людей, таку, якій тяжко приходиться, це батьки, це старші люди, які вже прожили більшість свого життя, і Він знає егоїстичну природу людей, дає обітницю в цій заповіді, щоб змотивувати людей, дітей цих батьків, шанувати їх. Бо шанувати – це не просто. Шанувати – це піклуватися, друзі. Це приймати участь матеріально в житті наших батьків, якщо сьогодні у них немає такої можливості. Бо якщо ми подивимось на наші пенсії, на пенсії тих, хто їх отримує, ну це просто непонятно, як на них можна прожити. Там треба чудо кожен день якесь від Бога, щоб нормально жити завдяки тим пенсіям. І Господь, Він передбачив це. І Він говорить, шануйте. І ви знаєте, раніше, коли я читав, я завжди чомусь звертав увагу тільки на одне. Що якщо ти будеш шанувати своїх батьків, якщо ти будеш піклуватися про них, то Бог тебе благословить і ти будеш мати довголіття. Ви знаєте, буквально нещодавно я подумав про те, що а чи завжди довголіття благословення? Чи завжди, коли ти довго живеш, це благословення? Бо можуть бути умови, в яких ти живеш, невиносним. Що аж не хочеться, не захочеться жити. Але коли я читав цей текст, я побачив, що тут є ще кое-що, про що нам говорить Господь. Написано, щоб добре тобі було, і щоб ти був довголітнім на добрій землі. Тут є три речі, про які говорить Господь, якщо ти будеш піклуватися про своїх батьків.
ти будеш в добрі, ти будеш довголітнім, і ти будеш жити на добрій землі. Це Божа обітниця, яку Бог дає нам. Група прославлення, ми можемо проходити, будемо йти до закінчення. У мене є мама, вона вже в віці, і її батьки, мої дідусі і бабуся по маминій лінії, вони рано померли, коли ще мама була молода. Я їх навіть не бачив в очі. Мама залишилась без батьків. Все своє життя, знаєте, так от сама, сама, сама. Потім одружилася. І мого батька були його батьки, і бабуся, і дідусь, які стали для неї як рідним. У неї були дуже гарні з ними відносини. І ви знаєте, для мене завжди був приклад, коли я дивився, але я тоді ще не розумів цього, як мої батьки про них піклувалися. Коли вони їхали до них в гості, а ми жили неподалеку, вони завжди купляли продукти в магазині. Потім з'явилась можливість, вони були старенькі, і дуже тяжко було підніматися, вони жили на третьому поверсі, не було ліфта, і мої батьки мали таку можливість, вони купили будинок. А ми жили в квартирі, і ми самі мріяли, коли жити в будинку. І ви знаєте, в той будинок поїхав не я жити. В той будинок відправили маму і папу моїх батьків. Щоб їм було легше, щоб попіклуватися про них. Вони зробили для них гарний ремонт. Вони вклали туди гроші. Кожного разу, коли ми їхали, це були такі торби з продуктами. Завжди були сплачені комунальні послуги. Була можливість. Не така велика, але вона була. Це було піклування. Ви знаєте, пройшов час. Пройшов час. Бабуся з дідусем померли. Так вийшло, що батьки розлучились. Мама залишилась сама. Рідних у нас, по суті, немає. Я да мама. Вона жила там десь в Луганській області. Війна, старенька, нікого немає. Ви знаєте, ми її умовили, щоб вона приїхала сюди до нас. З горем пополам продали той будинок, який там був, за копійки, щоб просто не було можливості туди, знаєте, назад повернутися. Придбали тут її житло, квартиру. Маленьку, скромну. Почалась війна, а ми придбали ще на стадії котлована. Будівництво заморозили. І ви знаєте, в тому будинку багато людей, яких я знаю з нашої церкви, вони придбали собі житло. Я пам'ятаю, як вони дзвонили, говорили, а що ти думаєш? А чи ми можемо якось забрати гроші? А це все. Ви знаєте, я говорив, все буде добре. Все буде добре. Бо в цьому будинку є квартира моєї мами. А Бог сказав, що вона буде в добрі, що вона буде довголітня, що вона буде на добрій землі. Друзі, я думаю, що Вишнева – це дуже добра земля. Це дуже добра і благословенна земля. Будинок добудували, здали. Ми зробили ремонт. Зараз буквально 2 тижні заїде туди мебель, і мама приїжджає від нас. Послухайте, скажу так, що ремонт у неї вдома краще, ніж у мене. І ви знаєте, мама у мене дуже простенька, і вона мені завжди каже, слухай, давай якісь старі шторки повісимо, давай щось таке, давай старий стол, ну давай не витрачай гроші, бо вона знає, як їх, вони тяжко заробляються, і що я їх трачу, ну, свого кармана, і їх немає так, щоб вони були. Це поступово. І ми з нею аж сваримось. Я говорю, ні, послухай, цього не буде. Ти маєш жити в добрі. Бо ти заслужила. І не просто заслужила. У мене немає другого варіанту. Бог так зробив в моєму серці, що я навіть любитель зекономити навіть на своїх не можу цього зробити. Бо щось Бог зробив серцем, щось Бог зробив з мозгами для того, щоб їй було добре. Бо Він обіцяє. Друзі, це не історія про хорошого сина. Зовсім не про мене. Це історія про людину, яка піклувалася, яка платила ціну, яка служила своїм батькам,
хоч і не рідні, але вони стали як рідним. А Бог сказав: шануй свого батька і матір, щоб добре тобі було, щоб ти був довголітнім на добрій землі. Друзі, якщо Бог сказав, Він це зробить. Він це зробить обов'язково, бо Бог слів на вітер не бросає. Це Його обітниця. А Бог свої обітниці виконує. Ви знаєте, чомусь так Бог передбачив, що пенсійним фондом для своїх батьків мають стати в першу чергу діти. З державою різне може бути, але ми маємо піклуватися про них. Я розумію, що, можливо, не у кожного є можливості, знаєте, а може ні у кого, у когось немає вже батьків, і ви думаєте, а що робити? Друзі, шануйте Господа, Він наш Небесний Батько. Ми можемо шанувати Його. Давайте шанувати своїм часом, служінням, своїми фінансами. І Він благословить. Бо Він сказав, що нам буде добре, ми будемо довголітніми, і ми будемо жити довго, щасливо, на добрій землі. Нехай Бог, друзі, всіх нас благословить. Давайте ми встанемо для молитви. Ми сьогодні говорили про те, чому ми бідні. А більше про те, що нам треба робити, щоб не бути бідним. Звісно, це тільки частинка того, про що можна ще говорити і говорити. Але перше, ми говорили про те, що нам потрібно працювати в поті чола свого. Ми маємо напрягатися, ми маємо удосконалюватись, ми маємо свою роботу виконувати на 110%, і тоді Боже благословення прийде в наше життя. Друге, ми говорили про порядок в фінансах, друзі. У нас має бути порядок фінансів. Ми маємо жити по бюджету, ми маємо планувати, ми маємо відкладати. Бог благословляє порядок. І третє. Ми маємо піклуватися про наших рідних, про своїх і про своїх домашніх. І Бог говорить, що Він благословить нас за це. І наша старість, друзі, вона буде благословена, тому що Він про це сказав. Тому сьогодні ми говорили про гроші, друзі. Але знаєте, просто в кінці я хочу сказати, що порядок має бути не тільки в грошах, він має бути в житті. І все має бути стояти на своїх місцях. Якщо гроші в нашому житті будуть на першому місці, це неправильно. Бо на першому місці має бути наш Батько Небесний. Служіння Йому, а потім гроші, потім фінанси. І коли у нас буде все в порядку, Бог обов'язково нас благословить. Давайте помолимось, давайте попросимо, щоб Господь нас благословив. Дорогий Ісус Христос, ми бачимо, як Ти на своєму прикладі показав нам, Господь, як потрібно служити, як потрібно працювати, як потрібно шанувати, як потрібно мати порядок у всьому, Господь. І ми просимо Тебе, благослови, Господь. Ми просимо, благослови, Господи, щоб ми були благословенними працівниками, Господь. З яких можна брати приклад, Господь. На працю яких можна подивитися і сказати, що це Божа людина. Господи, я прошу, благослови бути світлом на наших робочих містах. Мати не роботу, а гарно на ній працювати. В ім'я Ісуса благослови, Господь. Щоб в наших фінансах був порядок. Щоб в наших фінансах, Господь, був бюджет. Щоб наші фінанси, їх витрати були заплановані, Господь. Я прошу, благослови в ім'я Ісуса Христа. А також я прошу, Господь, благослови піклуватися про своїх. Дбати про їх потреби, Господь. Допомагати, вкладатися, витрачати, Господь. Знаю, що це Ти, Боже, очікуєш цього від нас. І що якщо ми будемо це робити, Ти завжди будеш нас благословляти. Я прошу, Господь, благослови Твою церкву і дітей Твоїх, щоб у кожного були гарні роботи, гарний фінансовий достаток, Господь. Щоб у кожного було відкрите серце для милосердя, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Нехай прийдуть Твої матеріальні благословіння на дітей Твоїх. Ми, Боже, дякуємо Тобі за все. За те, що маємо сьогодні. За те, що Ти, Боже, даєш нам нові якісь принципи, методи, відкриваєш їх, Господь, для того, щоб ми мали матеріальне благословіння. Ми вдячні Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Шановна церква, у нас зараз буде служіння молитви ходати. Брати, ми можемо проходити, ставати, займати свої місця, сестри, хто буде молитися. Це час, коли, дорогі друзі, ми можемо прийти сюди наперед, підійти до служителя, до пастора і заявити про свою потребу, про те, що болить. І ви будете мати загальну молитву, буде помазання оливою, і Господь буде відповідати. Ви можете це робити, ви можете проходити, а ми будемо поклонятися Господу, будемо співати чудову пісню. Нехай Господь благословить вас. Ви можете проходити до служителів.
Отже, давайте помолимось за наші корзинки і принесемо до Господа ці потреби, які є в цих записках. Дорогий Господь Ісус Христос, ми вдячні Тобі за те, що сьогодні ми можемо напряму приходити до Тебе, Господь. Ми можемо спілкуватися, ми можемо плакати, ми можемо радіти, Господь, в Тобі. А ще ми можемо, Господь, наші потреби, нагальні потреби, те, що у нас болить, те, в чого ми потребуємо, Боже, приносити пред Твоє обличчя, Господь, знаючи, що Ти чуєш нас і що Ти даси відповідь в свій час, Господь. І ми просимо, Господи, в ім'я Ісуса Христа за наших рідних, хто сьогодні молиться за спасіння, Господь, спасіння душі, Ісус. Ми просимо благослови, щоб Євангелія, Господи, яке ми їм проповідуємо, щоб свідоцтва, які ми їм розповідаємо, Боже, вони попали в їх серце, Господь. Щоб вони проросли, Господь, і принесли плід свій в спасінні цих людей. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа захисти наших рідних, наших близьких, Боже. Ми просимо Тебе, Господи, за тих, хто сьогодні має потребу в зціленні від хвороб. В ім'я Ісуса Христа. Нехай сила Твоя, Господь, торкнеться, Боже, кожного, хто цього потребує. Скажи своє слово зцілення, Господь, як Ти його не раз говорив, і воно потрапляло, Господи, в серця тих, хто його потребував. І сила, Боже, торкалася цих людей. Вони отримували, Боже, це зцілення. Ми молимо, Господь, Тебе за тих, хто сьогодні в полоні, Боже, можливо, якихось навязчивих думок, Господь. В полоні страху, Господь. Можливо, сьогодні у когось є якісь фобії, Господи. Нервові напади, Боже, зриви, Господь. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа благослови цих людей. Ми просимо зціли, Господь, емоційно в ім'я Ісуса Христа. Яви своє чудо, Боже. Також, святий Господь, ми молимо Тебе за тих, хто залежний, Боже, від наркотичної, алкогольної, різних других аморальних залежностей. Ми просимо, розірви окови Божі гріха в ім'я Ісуса Христа. Даруй перемогу над гріхом. Даруй свободу в ім'я Ісуса Христа, Бог. Щоб, Господь, прийшла Твоя благодать. Щоб, Боже, Твоя сила торкнулася, Господь, і відбулося чудо звільнення, Бог. Ми просимо також, щоб Ти благословив наші фінанси, Господь. Щоб Ти благословив наші роботи, Господь. Щоб Ти благословив, Господь, наші дома, Бог мій. Наші роботи, Ісус. Наші відносини з людьми. В ім'я Ісуса Христа, а також наше служіння, Бог мій. Ми вдячні Тобі, Ісус, за те, що ми можемо приходити до Тебе і приносити свої потреби. А також, дорога церква, сьогоднішнього дня у нас з'явилася ще одна корзиночка. Це корзиночка з потребами наших дітей, які сьогодні в недільній школі навчаються, вони написали сюди свої потреби. Друзі, не тільки у нас є потреби, вони ще є у наших дітей. І тому давайте ми будемо молитися за них, будемо благословляти. Дорогий Господь Ісус, ми сьогодні просимо Тебе, щоб Ти благословив дитячі потреби, Господь. Це саме такі ж потреби, які пишуть дорослі, Господь. Але, можливо, вони інколи відрізняються чимось, Господь. Можливо, своєю простотою, а іноді вони такі ж самі, Господь. І ми просимо в ім'я Ісуса Христа, просто стань відповіддю для них. Нехай, Господь, те, про що вони просять, Боже, в ім'я Твоє, Господи, прийде до них. Нехай вони побачать Твою силу, Господь. Нехай вони побачать Твою славу, Господь. Нехай вони побачать, як Ти відповідаєш на молитву, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також, друзі, у нас є ще молитва за нашу країну. І ми будемо молитися, благословляти нашого президента, благословляти владу в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі, Господи, за нашу владу, Господь. Ми сьогодні її благословляємо, Господь. Всі її гілки, Господь, в ім'я Ісуса Христа. А особливо ми просимо, Господи, за нашого президента. Ми просимо, Господь, Твоєї мудрості, Ісус, для нього, в ім'я Ісуса Христа. Розуміння того, що стоїть робити, а що не стоїть робити. Розуміння часу, коли стоїть робити, коли не стоїть робити. Ми сьогодні його благословляємо,
Ми просимо Твого захисту для нього, Господь. Твоєї благодаті, Бог мій, і Твоєї мудрості. Ми благословляємо тих, хто навколо нього, Господь. Нехай не буде злої людини поруч в ім'я Ісуса Христа. А якщо є такі, Господь, ми просимо, удали їх в ім'я Ісуса, Господь. Нехай в структурах нашої влади будуть професіонали, відповідальні люди, які будуть піклуватися про народ нашої країни, які будуть виконувати свої обов'язки, Господь, думаючи саме про те, як їх виконати, а не думаючи про себе, Господь. Ми їх благословляємо сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Господь, щоб Ти захистив нашу країну від ворожих атак, від дронів, від, Господь, ракет, Господь. Ми просимо, закрий небо. Закрий небо над жилими кварталами, над містами, над селами. Закрий небо над військовими, Господь. Закрий небо над критичною інфраструктурою, енергетичною, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Збережи церкви, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні потребуємо Твого покрова, бо Ти здатен захистити нас, Господь, в ім'я Ісуса. Ми сьогодні, Господь, по-особливому благословляємо військових, Господь. Кожного, хто несе службу, хто сьогодні захищає нашу країну і завдяки кому сьогодні ми можемо тут збиратися, Господь. Ми просимо, благослови їх, захисти їх, Господь. Нехай у них буде все необхідне, Господь, в ім'я Ісуса Христа, в першу чергу, для того, щоб оборонятися і, Боже, захищатися. Ми сьогодні благословляємо тих, хто в полоні, Боже. І дякуємо за тих, кого Ти випустив декілька днів назад, Господь. Ми дякуємо, Господь, Тобі, Боже, за те, що Ти бережеш їх там, де вони є, Господь. І я прошу Тебе, благослови, Господь, їх там, в тих містах, Господь. Ми не маємо туди доступу, Господь, але Дух Твій дише, де хоче, Господь. І ми просимо, нехай Він дише там, Духом життя, Господь, в тих камерах, в тих місцях, де вони знаходяться. Нехай там відбуваються чудеса зцілення, Господь. Чудеса, Боже, натхнення і сили, Господь, які Ти можеш їм давати для того, щоб вони дійшли до кінця, Господи, і отримали звільнення. Ми сьогодні благословляємо наших військових у шпиталях. Ті, хто поранені, ті, хто на відновленні, ті, хто на реабілітації в ім'я Ісуса Христа, благослови їх, Господь, для слави Твоєї, Ісус Христос, а також Святий Бог. Ми сьогодні благословляємо народ нашої країни в ім'я Твоє. Ми просимо Твого захисту, Господь, Твого пізнання, Ісус, розповсюдження Євангелія. Благослови, щоб церкви сьогодні, Господи, використовували цей час, Господи, для розповсюдження благої звістки, і народ нашої країни спасався, Господь, пізнавав Тебе. Ми благословляємо, щоб все було, Господи. Щоб був хліб і до хліба, Господь. Щоб був захист, Господь, в ім'я Ісуса Христа. В кожному селі, в кожному місці, Господь. А також, Святий Бог, ми просимо, благослови. І зупини, Господь, просування ворога по території нашої країни, Господь. Ми сьогодні просимо Тебе, Господь. Ти є наш щит. Ти є наш захист, Господь. І Ти можеш зупинити ворога. Там, де Він є, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Господи, нехай Він не просувається на сході, нехай Він не просувається на півночі, нехай Він не просувається на півдні, Господь. Зупини це зло в ім'я Ісуса, і нехай воно забереться з нашої території. В ім'я Твоє, Господь, нехай йде Бог. Ми просимо Тебе, Святий Боже, в ім'я Твоє, Господи, для слави. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.